Зараз до ефіру долучаємо Івана Тимочко, військовослужбовця, голову ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю, радий бачити. Навзаєм. Пане Іване, яка ситуація зараз на вашому напрямку, вашому секторі? Хочеться запитати одразу, якою була новорічна ніч? Ну, це така знакова. Я розумію, що вона була такою самою, напевно, як і інші ночі на фронті. Почнемо з того, що весь східний напрямок, він активний і активно події відбуваються. В плані новорічної ночі, хто був на передових лініях, цей вніс бойові завдання, виконував бойові завдання. Ті, хто перебували дещо, скажімо, умовному тилу, або ті, хто були на відведенні, звичайно, намагалися створити якусь святкову трішки атмосферу, але знову ж це... Яка може бути дійсно святкова атмосфера, коли ти там за десятки, а то й сотні, а то й тисячу кілометрів від дому, і звичайно, що ти прекрасно розумієш, що свято – це найбільший успіх, коли ти завдаєш шкоди ворогу. Звичайно, що аж такого святкового настрою, він, на жаль, не відчувається, але нічого, все це буде потім, після перемоги. Звичайно, що і ворог намагається бути активним, ворог намагається, намагався скористатися можливістю, що ми, можливо, десь послабимо свою увагу в святкові дні, але такого не відбулося, тому навіть і за тими офіційними звітами Генерального штабу бачимо, яка кількість втрат ворога на східному напрямку. Але роботи ще багато, і звичайно, що ще прийдеться добряче попрацювати. Хоча ми всі розуміємо, що на нас напали, і ми маємо захищатися тут однозначно і не інакше. Абсолютно підтримую. Пане Іване, Інститут вивчення війни є такий, знаєте, так, посилаючись на інформацію, ну, щоправда, від російського воєнного блогера, а тим не менше вони повідомили, що, мовляв, російські підрозділи, особливо ВДВ, так званий, зазнають важких втрат і не мають часу навіть там на відпочинок і відновлення. Чи от саме тому, що це російський блогер, посилання на нього, хочу спитати, чи ваші спостереження дають підстави вважати, що ця інформація правдива? Звичайно, з цим пов'язано декілька моментів. Перший, скажімо, це те, що на східному, на південному напрямку воює такий собі генерал Теплинський, а він сам вихідець, власне, з десантно-штурмових військ. І для нього є зрозумілим тактика ведення бою, ведення атаки, власне, цим родом військ. І, звичайно, що, ну, врахуванням того, що і південний напрямок, де відбувався контрнаступ, і те, що зараз відбувається на правому березі Дніпра в районі Крину, звичайно, що він нічого кращого не придумав, як для того, щоб точно, вже як в його розумінні, продемонструвати успіхи, він задіяв там велику кількість десантно-штурмових військ. А оскільки в нього були дуже жорсткі терміни для того, щоб відкинути наших бійців, зокрема з правого берега, звичайно, що там десантники кидалися не як штурмова піхота, а навіть як звичайна піхота. І це наклало свій відбиток на втратах. Та ж сама Авдіївка, розрахунок у них був, навіть на початку атаки на Авдіївку, розрахунок був на те, що танкові клини підсилені десантниками або взагалі сформовані в основному з десантників, зможуть ефективно пробити нашу лінію оборони, тим паче, що вони накопичували ці сили і засоби з розрахунку, власне, на оці всі атаки, які вони планували, що на Бахмутянському, що на Авдіївському, що на Лиманокуп'янському. І це, звичайно, що призвело до того, що відбулися великі втрати, тим паче те, що ми знаємо, що, скажімо, росіяни не відводять свої підрозділи, навіть якщо вони втрачають там 30-40%, навіть інколи, якщо і 60%. Відсотки від особового складу в цих бригадах, вони їх тримають, намагаються доукомплектувати безпосередньо на полі бою. Ну і, звичайно, це впливає на злагодженість і це впливає на зростання кількості втрат. Бо компенсувати штурмові підрозділи так з тими ж штормзетами, як це раніше робили вагнерами, вони зараз не можуть. І тут багато чинників. Низька якість підготовки тих самих штормзетів.
низька якість організаційного ядра в цих підрозділах, бо якщо Вагнер все-таки мав достатньо добрих навчених і підготовлених людей, це проблема в Штурзетах. А результат Путіну показати потрібно, тим паче, особливо, якщо це ми зараз говоримо про Авдіївський чи Бахмутський напрямок, оскільки там ставились неймовірні плани по виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областях, і все це покладалося на десантно-штурмові війська їхні. Тому і такий результат по втратах, але, як бачимо, досить низький результат і успіх. А от що ще цікаво, хочу запитати. Цікаву статистику наприкінці року оприлюднив Монобанк. Згідно з нею, 2023-го українці донатили більше, ніж 2022 року. І, по-перше, і кількість донорів зросла майже вдвічі. І, по-друге, за рік задонатили 27,4 мільярди гривень. Для порівняння, 2022 року це було 8,5 мільярдів. На вашу думку, про що це свідчить? Основне і базове – це те, що все-таки є довіра щодо благодійних фондів, на яких перераховувалися кошти, щодо довіра до нашого війська. Якщо це робилися там індивідуальні збори бійців, крім цього, для суспільства є зрозумілим шлях донатчення для людей, легко, які донатять, легко відслідковувати, куди їхні кошти йдуть, бо система максимально прозора в цьому плані і мінімальні ризики. Ну а також те, що 22-й рік, все-таки, коли ворог на нас напав, суспільство в основній масі, якщо витрачали кошти, це одна частина йшла на те, щоб там підтримати сім'ї за кордоном. Від невизначеності кожен намагався економити максимально. А 23-й рік, все-таки, якби не було, ми вже призвичаїли, ми адаптували себе до війни, ми розуміли ситуацію. Ну і окрім цього, були певні очікування в суспільстві, ми перейшли в контрнаступ, і кожен сподівався, що чим більше він допоможе фінансово, тим більше ми зможемо витиснути ворога з нашої території. Ну і окрім цього, це дуже добре, що з'явилася довіра безпосередньо до цих банків, як на які донати переводились. Дуже добре, що довіра до волонтерів на другий рік війни зберігається дуже високою, що довіра до армії. І також, ну, зрозуміло, десь і стало зрозумілим більше шляхи, скажімо, підвозу цієї ж допомоги. Бо, як правило, донати – це в основному автомобілі, це оптика, це безпілотники, і тому це ті речі, результат яких ми бачили і на полі бою, виконання завдань. Це результат безпосередньо осіб, які приймали ці речі. Звичайно, що важливо, щоб воно так і відбувалося надалі, але ще і також важливо, щоб і відповідні органи, скажімо, сприяли, я маю на увазі ті ж самі антикорупційні, сприяли допомозі суспільству, а не, скажімо, намагалися виконати якісь свої там перевірочні плани і безперервно намагалися з'ясувати, де автомобіль, де безпілотник, надати всі звіти безкінечні, щоб це не створювало певного дискомфорту для донаторів. Тут дуже важливо, що як і контроль має бути якісний, але мінімальний. І так також ми маємо розуміти, щоб підтримувалося така рівень фінансової допомоги всередині суспільства. Це має бути і прозора демонстрація використання цих засобів, що ураження, що пересування. Тому воно дуже добре. Це насправді свідчить про довіру суспільства в цілому. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Ще більше я вам дякую за вашу службу. Це Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Я вас вітаю принагідно з насталим Новим роком і Різдвом. Будьте здорові і побачимося. Дякую, до зустрічі. На все добре.